Україна має бути в НАТО. Це регулярно чуємо і від української влади, і від наших європейських партнерів. Щоправда, не від усіх. Угорщина, приміром, не лише виступає проти членства України в Альянсі, а й досі не схвалила заявку Швеції. Чи оголосять про запрошення України до НАТО на найближчому саміті Альянсу у липні у Вашингтоні? Питання поки що відкрите. Тож Україні потрібні гарантії безпеки, аби уникнути повторної агресії Росії. Гарантії безпеки тільки-но підписали з Італією та Канадою, а напередодні відповідний документ підписали президент Володимир Зеленський і прем'єр Данії Метте Фредеріксен. Сторони співпрацюватимуть в оборонному секторі. Схожі угоди вже уклали з Францією та Німеччиною. Там йдеться, зокрема, про надання Україні допомоги у снарядах та бронетехніці. А з британцями домовилися про посилення захисту українського неба та флоту. Загалом же кожен документ з кожною країною обсягом у кілька сторінок, і там йдеться і про консультації, і про підтримку. Власне, більше і про гарантії безпеки, і про інструменти унеможливлення повторного наступу росіян, зокрема через санкції, ми поговоримо із Владиславом Волосюком, радником керівника Офісу президента України. Вітаю вас, пане Владиславе. Добрий день. Одна з країн, які я назвав щойно перед нашою розмовою, це, наприклад, Данія. Вона стала першою взагалі країною за межами G7, яка надала нам гарантії безпеки. Скажіть, наскільки складним було це рішення для Данії? І взагалі, наскільки відрізняється ця угода від раніше підписаних угод з іншими країнами про гарантії безпеки? Першою, але не буде останньою. Всі угоди насправді мають дуже схожу структуру і зміст, і це логічно, оскільки застосовується якісь однакова методологія і критерії до їх формування їхнього змісту. З точки зору переговорного процесу, я би сказав, що що данці порівняно з багатьма іншими країнами, це ті країни, які завжди роблять максимум для того, щоб допомогти Україні, і відповідно. Не вдаючись в подробиці якогось переговорного процесу, скажу, що цей переговорний процес був відносно швидшим, скажімо так. От. І дійсно ця безпекова угода з Данією певною мірою закріплює вже ті домовленості, які насправді так реалізовувалися і реалізовуються протягом певного часу, зокрема це стосується і надання зброї, окремих видів зброї, надання грошової підтримки, синхронізацію по виробництву військово-промислової продукції. І так само ми бачимо там і фінансування України, надання грошей там на інші макроекономічні проекти. І так само ми бачимо підкріплення тих інших аспектів співпраці, зокрема, Данія широко підтримує антикорупційні реформи в Україні, які і так відбувалися протягом вже значного часу. Тому я думаю, що ми дуже сильно цінуємо цю чергову угоду і радіємо тому, що вона підписана останньою. Ми радіємо підписані угоді сьогодні з Італією і будуть ще нові угоди. І сподіваємося, що це все разом логічно, поступово нас наближує до кінцевої мети вступу до НАТО. Власне, окрім гарантій безпеки, наші партнери також вони продовжують і санкційну боротьбу проти РФ. Нові обмеження, їх понад 500 запровадили США. Як ви оцінюєте ефективність цих санкцій? В нас на цьому тижні було 6 чи 7 санкційних пакетів. Найбільший традиційний Сполучених Штатів, там 554 позиції, які стосуються військово-промислового комплексу, обходу санкцій, Росатому афілійованих компаній, діамантової галузі, золотої галузі, логістики, зокрема перевезення нафти і перевезення зброї іранської до Російської Федерації. 25 танкерів попали під санкції. Це такий досить унікальний для інших країн інструмент, яким поки що користуються лише Сполучені Штати, але я думаю, що дуже швидко, дуже скоро ми побачимо санкціоновані кораблі і не лише Сполученими Штатами. Ми бачимо російських олігархів, ми бачимо енергетичні компанії, ті ж Novatek, Arctic 2, багато. І приємно, що ми бачимо багато слідів нашої роботи, нашої в широкому сенсі, тобто не секрет, що в Україні досить багато органів державної влади в певній частині
долучаються до формування пропозицій по посиленому санкційному тиску. Це міжнародні експерти, міжнародна санкційна група. І ми дійсно бачимо дуже багато наших пропозицій, реалізованих потім у санкційних пакетах партнерів. Але не лише США. Сьогодні оголосила Австралія. Там особисто мені приємних є пропагандисти типу Кіркорова. Вчора оголосили ЄС, 13-й пакет санкцій. Він, 194 позиції. Я думаю, що можна було б краще, але ми, звичайно, вдячні за такий пакет. І будемо, так би мовити, наганяти в подальших пакетах. В четвер оголосили Великобританія. В середу був пакет від Японії, невеликий, але дуже точний, оскільки вони заборонили по 5 позиціях експорт машинобудівного обладнання, зокрема цих розумних верстатів, точних верстатів до Росії, а Японія була постачальником номер 2 весь цей час. Тому ми бачимо посилення тиску, ми бачимо і насправді результат санкцій, і ми думаємо, що запровадження санкційних обмежень до цієї річниці справлять належний тиск. Пане Владиславе, дякую вам дуже за коментар. На жаль, маємо дуже мало часу. Я нагадаю, це був Владислав Ласюк, радник керівника Офісу президента України.